Тарифи на електротранспорт стали проблемою для жителів Харкова. Там вартість проїзду чи не найдорожча в Україні. Що закладено у ціну квитка, дізнавалися наші журналісти. Салтівське шосе. У цього чорного трамвая, за попередніми даними, відмовили гальма. І він в'їхав інший на зупинці. Водії, троє пасажирів потрапили до лікарні. Такі випадки для Харкова не рідкість. Трамваї сходять з рейок мало не щодня. Містяни вже охрестили їх дрифткарами. Сходять з рейсів. Особливо дочка у мене живе возле металіста. Вона говорить, в житті не сяду на трамвай. Вчора от здесь я теж сошел з рейсів. Дочка говорить, боже мой, говорить, лучше пішком ходити. Старі, розбиті, ступеньки плохі, надо б'єт, током б'єт в зиму. Півроку тому вартість проїзду в трамваях і тролейбусах підвищили на 50%. Метро здорожчало ще більше. 50 рублів ходить день на проїзд, туди-сюди. А зарабатываю 250. Дочку в школу ще возити, зі школи, це дуже багато, дуже багато. У Харківському антикорупційному центрі здорожчання проїзду пояснюють неефективним господарюванням і корупційними схемами. Підвищилася електроенергія, вартість електроенергії, збільшилася оплата праці, але всі ці показники, оплата праці збільшилася на 2 з чимось, здається, відсотки, електроенергія щось на 10%. На 300% збільшилося послуги третіх компаній. Це послуги тих компаній, які підконтрольні, власне, або керівництво міста, або самому керівництву цих комунальних підприємств. Ціна кожної гайки в метрополітені у рази вища за ринкову. І платять за все пасажири. Метрополітен намагався взяти в оренду модульні топкові для опалення своїх депо. Оренда вартує 1,5 мільйона гривень, а топкові загалом, якщо їх купити просто у власність, коштують набагато менше. Вони просто у цієї ж фірми купили ці топкові замість 1,5 мільйона за 900 тисяч гривень. Рейки купуються для метро, для прокладання нових ділянок або для заміни старих рейок. 35-45% дорожче. Можна казати, що послуги по ремонту дорожче, по прибиранню дорожче, ніж на ринку. Здорожчання проїзду активісти оскаржують в суді. І на цей період тарифи не мали б змінюватися. Однак міська влада це ігнорує. 3 місяці можна говорити про сотні мільйонів гривень зайво сплачених коштів харків'янами. І ці кошти, власне, абсолютно необґрунтовано пішли і були одержані трамвайними, тролейбусними депо і також комунальним підприємством «Харківський метрополітен». Підвищення тарифів ситуацію на підприємствах «Міськелектротрансу» не покращило. Збитки харківського метрополітену за півроку порівняно з минулорічними збільшилися вдвічі. Відтак, чергове підвищення тарифів не за горами. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці телеканал «Інтер», Харків.